преддверии Дня Святого Николая в Киевском кукольном театре дети с инвалидностью, дети ветеранов АТО и переселенцев смотрели спектакль «Мороз Морозенко» вместе с детьми президента. Представление это прошло в рамках социальной программы благотворительного фонда «Порошенко». Свята для дитини – це дуже важливо. Вони повинні вірити, що як і у казці, так і у житті добро весь час перемагає зло. Якщо вони будуть вірити, якщо ми дорослі будемо їм допомагати в цьому, вони будуть зростати справедливими, людяними і дуже щасливими.